Рівненський Верес зберіг свою прописку в українській прем'єр-лізі. Гостям не допомогла навіть вражаюча група підтримки, яку до Рівного привезли півтора десятка автобусів. Господарі відкрили у Рівному рахунок вже на 7-й хвилині гри. Бразилець намагається обіграти, зберігає м'яч, подає до штрафного майданчику, там є Гайдучі! Перший забитий гол, він, напевно, нас трішечки окрилив і додав такого позитивного заряду. Це і не тільки для нас, і для вболівальників був такий позитивний момент. Відчувши смак голу, Верес продовжив тиснути, але у середині першого тайму епіцентр на деякий час притисли рівнян до їхніх воріт. Попри це, Верес дотиснув суперника і відправив його у нокдаун. Рівняни на останніх хвилинах тайму збільшили перевагу 3-0. Що стосується гри, не дуже вдало, якби вийшли, команда почала тиснути, пропустили швидкий м'яч, потім вирівняли гру, почали мати хорошу перевагу. На жаль, помилка, таке в футболі трапляється, дав додатковий час, і от десь, можливо, це ключовий такий момент, бо нічого страшного, вчора фінал Ліги Чемпіонів, люди помиляються на найвищому рівні, так що мені говорити про хлопців, яким по 21-22 роки. По перерві обидві команди, вже розуміючи, хто зіграє в УПЛ у наступному сезоні, продемонстрували відкритий і авантюрний футбол. Верес міг забивати ще щонайменше тричі. Напевно, це наша проблема, на яку потрібно працювати. Якщо так аналізувати коротенько сезон, у нас дійсно були ігри, де ми з вихідних позицій не забивали голи, і сьогодні підтверджує тому, що можливо сьогодні додатково, але хоча 3-0 рахунок, важко зараз оцінити, чесно вам скажу, тому що вже думаєш про інше, вже думаєш про наступний сезон, тому якби добре, що все закінчилось так. Натомість рівняни дозволили забити супернику м'яч престижу. Верес вперше в історії четвертий рік поспіль гратиме в еліті українського футболу. Ілля Томашевський, новини Рівного.